Це 18-річний Павло Чубак. Хлопець каже, сертифікат на стипендію за програмою фонду отримав вдруге. Про стипендійну програму дізнався в Чортківському вищому професійному училищі, де навчається на третьому курсі. Соціальний педагог мені в училищі повідомив, що є така можливість дати заявку на поступлення на стипендію Євгена Гливи. Я думаю, попробувати, може, вийде. І мені буквально через, може, 2 тижні мені повідомили, що я війшов туди, я зрадів, мав якусь можливість себе якось відрекомендувати. Павло Чубак каже, стипендію відкладатиме собі на житло. Ольга Гураль навчається в педагогічному університеті в Тернополі на факультеті мистецтв. Каже, сертифікат на стипендію отримує вперше. Моя одногрупниця закинула пост, сказала: «Оль, подивись, можливо, тобі це знадобиться». Я подивилася і заповнила анкету, відправила. Дівчина розповіла, на що планує витратити стипендію. Я думаю, це буде більше на саморозвиток. Ну, хочу більше там купити більше якісь книжок, більше розвиватися, тому що я, окрім всього, пишу вірші, і мені досить багато треба читати, щоб виходили вони гарні. Заявку на участь у стипендійній програмі цьогоріч подали 25 студентів, каже голова благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко. Він розповів, як обирали тих, хто отримає сертифікат. Комісія була незалежна, яка звертала увагу на частково на успішність академічну, хоча це не є нашим пріоритетом, звичайно, на активну позицію, що людина писала в анкеті про мрію, які в неї плани на наступні роки. Мирослава Муквич, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.